Ну, сьогодні ми з вами маємо можливість дізнатися більше, знаєте, так от зазирнути в всі закапелки в стресових ситуацій і, знаючи інформацію, володіючи нею, знати способи вирішення її. От зараз у нас в студії вже з'явився наступний гість – Віталій, масажист, і він допомагає людям знімати стрес, і саме про це ми будемо з ним розмовляти, і саме з цим пов'язаний наш сьогоднішній сюрприз. У кожного з вас є можливість отримати знижку і сертифікат, власне, на послуги масажу, якщо ви зателефонуєте просто зараз до нас в прямий ефір за номером 095-79-05-666 і розповісте свою якусь історію цікаву про те, як ви долаєте стрес. А потім... Давайте передамо слово Віталій. Доброго ранку. Як настрій? Як ви до нас сьогодні? Настрій насправді чудовий. Ну, в мене є такий трошки мандраж, тому що я це перший раз у мене такий прямий ефір. Але нічого, я думаю, я з цим справляюсь. Так, це своєрідний стрес є, але я зазвичай з цими стресами навчився боротися вже. Тому що є різні ситуації, є різні клієнти приходять до мене, які, є в більшій мірі клієнти, які приходять просто відпочити, вони хочуть там прийти годинку часу, їх не чіпати, просто розслабитись і все. А є такі люди, які приходять і, якась у них ситуація є, їм треба виговоритись, поговорити. А безпосередньо часто відбувається, що це з вашої професійної діяльності пов'язані такі якісь стресові ситуації? Тобто, чи часто бувають такі надоїдливі якісь клієнти, які ти їм робиш, не тут обличчя, там щось, тобто, чи часто буває так, що нерви їдять на роботі? Ні, це зазвичай дуже рідко буває, тому що для кожного пацієнта є, я стараюся якийсь індивідуальний підхід знаходити. Зазвичай таких клієнтів прям вибагливих немає, щоб так, мені засильно, мені залегко. Мені то, мені там не робіть, там не то, там не то. Добре, все-таки перейдемо до початків. Як ви вирішили займатися саме цією справою? Скільки часу у вас досвіду? Ви знаєте, це ж просто, має бути якась така альтруїстична складова, коли хочеш робити добре іншим. І причому незнайомим людям, тому що це масаж, це завжди приємно, це завжди класно. От що, як стало, що стало вирішувати? Зазвичай я ще з дитинства дуже любив, в мене брат старший є, і він мене так завжди просив, зроби мені масаж вечором. І в мене якось виявилось таке бажання, таке натхнення. Не було можливості вчитися одразу, я закінчив вищий навчальний заклад і одразу пішов на курси. Я ходив на курси кожного дня, тому що я ходив, щоб справді навчитися. Мені дуже подобається, я насправді отримую колосальне задоволення від того, що я сам працюю. Це задоволення від того, що ви робите. Я, це дуже важливо. Я працюю, своє задоволення, є різні клієнти, але зазвичай, хоча фізично я працюю, я виснажуюсь, я свою енергетику передаю клієнту, але паралельно я сам відпочиваю. А скільки часу ви займаєтеся саме цією справою? Давно вже відносно? Вже 2 роки майже. А добре, і ще таке питання. Як з чого ви перекваліфікувалися? Тобто до того десь працювали, чимось займалися інакше? Я насправді багато чим працюю. Я закінчив Прикарпатський університет, спеціальність політологія. Ага. То ви ще можете про політику поговорити, якщо... Про політику, про політику ми не будемо сьогодні говорити, а зараз я пропоную повідомити нашим телеглядачам, що саме зараз у нас буде дещо цікаве відбуватися в прямому ефірі. Масаж в прямому ефірі, це буде за декілька хвилин. А поки я хочу поставити питання, що цікавить нам, мабуть, більшу частину нашої глядацької аудиторії, про те, якщо говорити про сидячу роботу, офісна робота, вона сприяє розвитку всяким таким защемленням. Так, як, чи можна самостійно якось ось з цим впоратись? І чи є такі, навпаки, речі, де краще точки якісь не натискати, не задіювати? Зазвичай сидяча робота – це дуже така неприємна ситуація. Це є стрес для цілого організму, стрес для м'язів.
Самому практично ну, можна помасажувати, тут шию помасажувати, але в загальному, якщо цілими днями сидіти, це бажано хоча б там, проходити курс масажів раз у півроку. Тому що насправді це після такого тривалого, після тривалої роботи такої сидячої, ну, зазвичай багато проблем. Це болі в шиях, в шиї, болі в попереку. Є люди, які в досить молодому віці, у них вже таке колосальне відкладення солей, робиться остеохондроз спинний, шинний, грудний. Ну, я як професійний масажист, я б рекомендував, що люди, які кожного дня сидять за комп'ютером, сидяча робота така, якісь навантаження є, особливо не тільки фізичні навантаження, а й психологічні навантаження, якось себе трошки вміти себе розслабити, вміти думати не тільки про роботу. Ви сьогодні нам це все продемонструєте, обов'язково. Як це можна робити так, практично, буквально... щоб ви могли побачити це, а ну просто почути. Давай, наче все-таки ми послухаємо музику, так порелаксуємо собі підготовкою, так, в голові собі подумаємо, щось розслабимося. Тим часом Надя підготується і вже будемо і буде балакати шоу з вами. В прямому і буде ефірі Надя масаж наживо. Віджигати. Давайте дивимося кліп. Ну що ж, бачите, ми вже сьогодні змінили саме зараз картинку. У нас є вже тапчан, на мені інша сукня. Надя вдягнула той свій піратський прапор, який тут постійно стояв на дивах. Віталій також одягнув свою робочу форму. Що ж ми зараз будемо робити? Як ти думаєш? Надь, це ні для кого вже не таємниця. Зараз ми будемо на тобі експериментувати, вивчати там всякі ті техніки, прийоми. Тому давай, Надя, я не знаю, нам тобі допомогти. Закинути тебе ногами. Закинути, так. Розкажіть, як це правильно робити? Прилягайте сюди головою. Взуття також треба. Можете не роззуватися. Класно. Сьогодні ми будемо мати можливість поспостерігати, так, як все-таки зробити той масаж. Що то в Наді таке має вийти. І на живіт, так? Так. О, Боже. А мене буде чути? Сподіваємося, Наді, що тебе буде чути. Ти так... Це так правильно, так? Так. Так, все. Надя зараз буде виконувати, я так розумію, роль підопитної. Я вже її виконую. А як мене чути взагалі? Я сподіваюся, що добре. Але давайте так, тепер давайте ви нам все по кроках розповідайте. Оце спочатку що це є масажна олія для того, щоб не було надмірного тертя з тканиною, з шкірою. З руки, тобто і спини? Тільки наноситься олія на руку, легенько розтираєте руки, а потім вже починаєте робити. Тобто на спину масаж. Лити не треба? Ні, це взагалі протипоказано. Легенько розтираєте руки, щоб руки були теплими, це однозначно. Спочатку починається масаж з легенького погладжування. Ага, як, Наті, розказуй свої емоції. А як ти думаєш, як? Ранкових стресів. Після ранкових стресів це саме краще, що може бути. Добре, тепер от дуже часто говорять, що саме масажисти, люди, які безпосередньо навчаються в цій сфері і вміють оцими всякими техніками володіють, знають оці всі всякі такі різні точки. Оце для мене завжди казали, якщо ти натиснув, наприклад, ось тут, то це означає, що в тебе там остеохондроз. Якщо ти натиснув ось тут, то це означає, що в тебе там якісь відкладення солів тут. Тобто, чи є якісь, от, що звичайна людина може елементарно подивившись зараз наш ефір, зрозуміти, що якщо зробити масаж, наприклад, або натиснути десь там-то, там-то, то це означає те-то. Тобто самі такі елементарні, я не говорю про якісь... Ну, зазвичай є такий вид масажу, як точковий масаж на ціле тіло. Насправді рефлекторних точок на тілі є дуже багато. Зазвичай їх близько 750 точок на цілому тілі. От представте собі, що на двох долонях є 47 рефлекторних точок. Ага. На двох стопах є 57 рефлекторних точок. Ці рефлекторні точки, вони так би дають якісь імпульси? Так, що? Вони дають якісь імпульси до головного мозку. І, допустимо, зазвичай люди жаліються на головний біль. На головний біль, якщо людина жаліється, треба зробити, це йде як самомасаж уже.
Є дуже багато точок, які протягом 3-5 хвилин промасажувати, і головна біль проходить. Ага. Ці точки є зазвичай тут на руках, на пальцях. Перший вказівний, другий пальцях, на пальцях. Тобто, якщо я тут легенько. Отак, легенько. Якщо масажувати, ось бачите, цей палець. Вказівний палець. Суто пушку самого пальця, так? Так, суто пушку самого пальця, промасажовуєте тут і отут. Отут оця точка є. Отак. Промасажовуєте. Також точки є отут, тут, тут і над вухами. Протягом 3-5 хвилин ви ці всі точки промасажовуєте. І ви забуваєте про головний біль. Перепрошую, Сергій, хочу спитати, це дуже таке актуальне питання. Антицелюлітний масаж в домашніх умовах, Віталій, це міф чи реальність? Ну, як з професійної точки зору, це в домашніх умовах, ну, реально зробити. Це зараз дуже сильно популярно, знаєте, так, серед дівчат. Це є дуже популярно, особливо зараз такий сезон починається, весна, дівчата хочуть гарно виглядати, наближається до літа скоро, треба платтячко одівати. На річку, купальники. Це набагато краще. І приємно, і, в принципі, на їхню думку, можеш походати. Але справді можна походати від ось такого масажу? Ну, зазвичай суто від масажу це людина не може втратити там 5-10 кілограм. Потрібно поєднувати. Це має бути строга дієта. Це обов'язково має бути фізичне навантаження. Але або... суто якийсь тонізуючий для шкіри, тобто масаж має ефект, що після нього от, людина там не похудає на 5 кілограм, але все рівно шкіра буде більш підтягнутою, складки. Звичайно, тобто звичайно, це робиться профілактичний масаж, це робиться антицелюлітний масаж на, з ефірними оліями, можна робити апаратні антицелюлітні масажі. А ну давайте ви тепер, бо я так дивлюсь, ви тут так Наді все красиво масажуєте. Mm-hmm. Надь, ти, по-перше, трохи опиши щось, мені дуже цікаво, ой, що відбувається. Це просто неповторні відчуття, релакс, це саме нас... те, що потрібно після стресу. Ну, от бачите, елементарний спосіб. І знаєте, якщо ви хочете також відчути ті всі неповторні відчуття, які відчуваю зараз я, телефонуйте прямо зараз до нас в студію за номером, який ви бачите на своєму екрані, і ви маєте можливість отримувати 50% знижку. На ось такий масаж. Так, або сертифікат подарунковий від Віталія, який сьогодні є гостем нашої студії, так експериментує Віталія, з нами. Основні якісь рухи. Тобто всі знаємо, от, як ви сказали, розпочинали ви з того, в принципі, що брату сподобалося, ну, подобалося, як йому роблять масаж, ви там, будучи дитиною, там щось пробували туди-сюди. Так. Але ось все-таки, коли ви пішли на курси, навчилися, вже здобули якийсь досвід, якщо порівнювати вже, от, якщо б я, наприклад, хотів комусь вдома зробити масаж, так, тобто я знаю якісь рухи, що треба мнути спину, але чи є все-таки якісь загальні рухи, як це правильно робити? Ну, загальні рухи спочатку двома долонями, пальці разом, проводити легенько знизу вверх, легенькі погладжування. Потім так само робите погладжування сюди в сторону, розминаєте цей м'яз. В домашніх умовах чи ну, в масажиста ніколи не надавлюєте на хребет. Ага. Тому що хребет – це дуже така складна структура, яку без відповідної практики чіпати бажано, не, бажано не чіпати. Не то, що не бажано, а взагалі протипоказано. Угу. Робиться спочатку погладжування, потім робиться уже розтирання. Погладжування робиться отакі легенькі, просто по шкірі. Розтирання. Це так, якби розігріти шкіру так, для початку. Щоб розігріти шкіру, м'язи. Потім іде розтирання. Розтирання вже йде подушечками пальців, і ви розтираєте суто вже м'яз. Угу. Розтирання, потім вже йде після розтирання розминання. Розминання вже йде можна великим пальцем, можна чотирма пальцями також. Можна основою долоні розминаєте. А існує, до речі, напевно, ви чули як масажист, та й будь-хто, в принципі, з наших телеглядачів неодноразово чув, що от, ось суто ось ця точка під шиєю, фактично, кажуть, відкладені солі. Чи це дійсно так, суто з професійної точки зору? От коли масажувати от біля шиї, ось фактично там вище плеча, так, то тут відчувається в дуже багатьох людей такий біль, якщо трошечки сильніше натиснути. Тобто, що це насправді таке? Чи це ці солі, про які всі постійно говорять, чи це насправді
якийсь трохи міф і, ну, і що це? Як сказати, тому що це є дуже спорне питання, як і медиків, так і масажистів, професіоналів своєї справи. На рахунок відкладення солей. Відкладення солей, воно фактично відбувається яким чином? Це ота ж сама сидяча робота за комп'ютером, десь на роботі, в університеті, на парах. Коли людина, відповідно, нічого не робить, ніякі там, особливо зранку встати, зробити розминку, побігати, прийняти там, холодний душ або комплексний холодний гарячий, обов'язково собою потрібно займатися. А на рахунок відкладення солей, то кожна людина розцінюється для себе по-іншому. Один вважає, що це є відкладення солей, інший вважає, що це просто заблоковані, заспазмовані м'язи. Віталій, у нас залишилось буквально дві хвилини, і в мене ще одне все-таки питання. От говорили ми про певні якісь точки, казали, що от, на спині от ці верхні, що це спірне питання, а ще все-таки є десь якісь такі точки, на які варто натиснути, і можна відчути, ну, не пам'ятаю коли, але буквально два роки тому дивився програму, де в якій масажист розповідав про те, що якщо натиснути, грубо кажучи, ось тут, то це можливо віддавати там від того-то органу або ще щось. Тобто, що масаж – це не просто от елементарно масаж для м'язів, для спини, а що воно, в принципі, має відлуння якісь на внутрішні органи. Звичайно, має. Якщо робити по хребту, пушим, кожен хребець відповідає також за якийсь орган. Верхні хребці відповідають за голову, за зір, за слух. Нижні хребці відповідають за нижні кінцівки. Допустимо, якщо тут біля хребта понадавлювати, іде зразу імпульс у нижні кінцівки, віддає аж у ноги таке, можливо, таке відчуття, коли нога затерпає, або якийсь такий приємний імпульс, коли так, така, знаєте, як мурашки бігають по ногах, по руках. Віталій, дякую за поради. В нас залишилося менше хвилини. Надя, в двох словах, як ти відчуваєш, які емоції і взагалі внутрішні відчуття от від такого масажу? Я хочу сказати, що відчуття дивись тільки ту камеру. Найкраще. І те, що якщо слідувати всьому, що от зараз розповідав Віталій, стежити за своїм здоров'ям і пильнувати те, що кожен хребець там відповідає за той чи інший орган, звертатися все ж таки до послуг масажистів. І, зокрема, рекомендуй, будь ласка, нашого гостя. Так, Віталій, можете доєднатися до нас в Фейсбуці, або де ми обов'язково дамо посилання, щоб ви зайшли подивитися. Віталій, наразі дякую вам, що завітали. Дякую вам за запрошення в студію. Я особисто від себе хочу побажати усім гарного ранку, гарного, позитивного та продуктивного дня. Бережіть себе, доглядайте за собою. Ну, в першу чергу, здоров'я є найважливіше. Обов'язково. Будьте здоровими. Четвер, завтра попереду п'ятниця. Надя вже заснула прямо ось тут на цьому ліжечку. А поки кажемо вам па-па. Завтра ми побачимось. Будьте з нами.